У Львові затримують січневі соціальні виплати. Зазвичай їх перераховують до 10-го числа, але цього місяця гроші надійдуть не швидше 16-го. Причина – держава затримала перерахунок субвенції, з якої виплачують допомогу. Вчора тільки на місто Львів впала державна субвенція. Для того, щоб вона попала на рахунки мешканців, до початку наш фінансовий орган пересилає його на управління соцзахисту. Управління соцзахисту відповідно через державне казначейство на банки, які зараховують на рахунки мешканців. Соцвиплати у Львові нараховують понад 40 тисячам городян. У січні місто отримало на цю допомогу понад 53 мільйони гривень. Більшу потому вагу, звичайно, займають особи, які отримують допомогу при народженні дитини. Їх десь близько є 25 тисяч. Далі йдуть інваліди з дитинства і діти-інваліди. Їх є близько 8 тисяч. Загалом допомогу отримує 10 категорій львів'ян.